Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини четверга, 23 листопада, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни вночі і зранку обстріляли Свейську і середину Буцьку громади. Є пошкодження. Співачки гурту «Паліївчанка» Ямпільської громади здобули друге місце в обласному співочому конкурсі. На Сумщині затримали росіянина, що незаконно знаходився на території України. Росіяни вночі зранку обстріляли Свейську та середину Буцьку громади. Зафіксовано 5 вибухів. Про це інформує Сумська ОВА. Як повідомили в поліції, підтвердили в Суспільному, в середину будів наслідок обстрілу пошкоджено багатоквартирний будинок. Співачки гурту «Паліївчанка» здобули друге місце в обласному конкурсі співу «Пісенне перевесло». Про це повідомляє Ямпільський центр культури і дозвілля та Сумський обласний центр культури. Конкурс відбувся в режимі онлайн. Із Шостинського району також участь в конкурсі брали Шостинська, Березівська та Глухівські громади. Лауреатками другого ступеня стали учасниці народного аматорського фольклорного колективу «Паліївчанка» з Ямпільської громади. А тим часом міста й села колишнього Ямпільського району вже починає замітати снігом. Підписник Ямпільського інформаційного агентства із сусіднього міста «Дружба» поділився відео першої хуртовини. «2,6 мільярди гривень витратили за останні півроку на оборону Сумщини. Про це під час брифінгу щодо безпекової ситуації в Сумській області розповів очільник Сумської ОВА Володимир Артюх. Окрім того, основну частину з виділених коштів витратили на укріплення кордону та фортифікаційні споруди. Також очільник ОВА розповів, які існують загрози на Сумщині щодо безпеки і як з ними борються. Зараз тільки що відбулась Рада оборони Сумської області, де розглядались важливі питання для обороноздатності нашої області, захисту нашого населення. І були прийняті певні рішення, які будуть сприяти готовності системи безпеки, оборони Сумської області до можливих загострень ситуації. На Раді оборони було зроблено певні підсумки за нашу роботу за останні півроку. Багато зроблено для того, щоб підвищити бойовий потенціал, потенціал захисних споруд до готовності до можливих і ймовірних дій ворога на цьому напрямку, на якому знаходиться Сумська область. І ми це ніколи не забували з того моменту, коли була деокупація проведена в минулому році. І цим питанням переймались для того, щоб тих помилок, які були зроблені там 21-22 рік щодо готовності області, вони не повторювали. А що було зроблено? Є певні проблеми, які існують в Сумській області. Ну, наприклад, по фортифікаційним спорудам з 2014 по 2021 рік на фортифікаційні споруди, на ті 560 кілометрів, які ми знаємо, кордон, було витрачено всього 8 мільйонів на 560 кілометрів. Ви розумієте, що це нічого. Що стосується укриттів 7 мільйонів по всій області. За 8 років війни було витрачено всіма громадами, всіма бюджетами місцевими, обласними, витрачені такі кошти. 8,4 і 6,8. Якщо ми сьогодні кажемо на ці заходи, в тому числі підтримки Збройних сил, у нас витрачено 2 мільярди 625 мільйонів. І левова частка пішла на захисні споруди. І сьогодні ми збільшили там більше, ніж на 300 захисних споруд. Ємність збільшили фортифікаційних споруд, які надали нам можливість підвищити інженерне обладнання території Сумської області, надати можливість нашим Збройним силам, нашим підрозділам, в тому числі територіальної оборони наш, сьогодні виконувати завдання надійно. Це допомагає їм, по-перше, не допустити створення планів по захопленню території України. А головне, що це захист життя і здоров'я наших бійців. Це ми зробили сотні кілометрів, це працювали сотні інженерної техніки, це працювали тисячі людей. І це все за 6 місяців. Ми витратили на підтримку Збройних сил, укріплення фортифікаційних споруд понад 2 мільярди в цьому році. А які сьогодні існують загрози? Всього 3 пункти. Це артилерійські обстріли наших прикордонних громад. Більше 4 тисяч за останні місяці було обстріл. Друге – це авіаційні, ракетні обстріли по всій території області. І третя загроза, якої ще півроку тому не було – це дії диверсійних груп противника, які заходять на нашу територію, які вбивають наших людей, які знищують нашу інфраструктуру. Це три загрози, проти яких сьогодні, в першу чергу,
Це Збройні сили, сили безпеки Сумської області роблять все можливе для того, щоб якнайменше вплив ворога був на людей і інфраструктуру нашої Сумської області. Ми досягли багато чого в цьому плані, збільшили потенціал і можливості протиповітряної оборони. У нас сьогодні є підрозділ, у нас сьогодні є зброя, у нас є система управління і тактика застосування цієї системи. Ми покращили систему оповіщення. Джерела цієї інформації щодо прийняття рішення про оповіщення збільшили в десятки разів. Тобто значно все. Ми для підсилення бойового потенціалу добилися, за моєю доповіддю, формування ще 3 добровольчих формувань в північній частині області. Тобто цей комплекс заходів, які були проведені за ці півроку, по оцінці наших військових командувачів, вони оцінюють її як достатньо ефективне на сьогоднішній день. Але є військові показники, це відносно того угруповання військ противника, які сьогодні існують. Але ми ведемо сучасну війну, і підсилення з боку ворога може бути здійснено досить оперативно і мобільно. І ми маємо бути готовими до цих викликів. А для цього ми маємо ще далі нарощувати наші можливості оборонні і фортифікаційні споруди. Тобто ми будемо ще більше їх робити. Інженерне обладнання території. Для того, щоб оборона у нас була більш стійка, більш ефективна. Для цього мають бути і відповідна кількість, протяжність фортифікаційних споруд. Це стосується задачу поставив керівникам військових районних адміністрацій, керівнику військової адміністрації міста Суми. Тобто в таких напрямках ми зараз рухаємось вперед. Ми знаємо, що і як робити. Ми знаємо, де і з ким виконувати ці завдання, але це має бути консолідація всіх громад, всі 51. Колектив наших громад мають приймати участь. Всі. Тоді, я впевнений, ми будемо готові і до інших викликів, про які я казав вище. На Сумщині затримали росіянина, який незаконно знаходився на території України, інформує поліція Сумської області. На території України чоловік займався шахрайством і розбоєм, незаконно виготовляв наркотики і був засуджений. Нині рішенням суду у день звільнення чоловіка з виправної колонії. Його доставили в Миколаївський пункт тимчасового перебування іноземців, де він чекає дозвільні документи на видворення з України. Пропонуємо переглянути архівні кадри, як виглядав Глухів у перші роки незалежності України, а саме в 1992 році.
наостанок про погоду. 24 листопада погоду визначатиме атмосферний фронт і улоговина циклону. Буде хмарно з проясненнями, вночі мокрий сніг та дощ. Місцями налипання мокрого снігу та ожелить. Вдень невеликий дощ зі снігом. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі – -4, +1, вдень – 0, +5 градусів Цельсію.